Дніпропетровськ підтримує тисячі мітингувальників по всій Україні. Сьогодні на Європейській площі вже вкотре зібрались ті, хто бажає, аби угода про асоціацію з ЄС все ж була підписана. Вечір середи на Євромайдані нашого міста пройшов мирно та без порушень громадського порядку. А вже завтра організатори мітингу планують вдаватись до більш радикальних дій та виходити за межі центральної площі. Стосовно завтра не можу сказати, що більш потужний, але прийнято рішення активізувати Дніпропетровський майдан. Це будуть пікетування державних установ, які повинні виконувати свою соціально-корисну функцію.